Параграф 2. Люблінська унія та її вплив на українське суспільство Передумови Люблінської унії. Шлях до об'єднання Великого князівства Литовського ВКЛ з Королівством Польським був доволі тривалим. Започаткувала його Кривська унія 1385 року. У другій половині 15 століття почав набирати сил новий суперник Литви Московське князівство. На початку XVI століття Велике Князівство Литовське у війнах з Московією втратило майже третину своєї території, зокрема Чернігово-сіверщину і Смоленщину. Ситуація загострилася всередині XVI століття, коли московський цар Іван IV Грозний, маючи намір здобути вихід до Балтійського моря, розпочав війну проти Лівонського ордену. Литва, що підтримувала Лівонців, згодом опинилася на межі катастрофи. Адже московський цар, дізнавшись про Литовсько-Лівонський Союз, висунув нові територіальні претензії на Київ, Волинь і Поділля, які він назвав отчиною його предка святого Володимира. Щоб уникнути цілковитого завоювання Москвою, князівству Литовському було необхідно знайти недійного союзника. Єдиним реальним кандидатом на таку король було Королівство польське, з яким Велике Князівство Литовське вже вісім разів обговорювала і укладала різноманітні угоди унії та з яким було пов'язане особою спільного монарха. В обговоренні ідеї унії брали участь литовські, польські та українські можновладці. Середня і дрібна литовська шляхта, з одного боку, відчуваючи тиск Москви, намагалася поєднатись із польською, аби не стати жертвою Івана Грозного, чутки про тиранію якого обширилися усією Європою. З другого боку дрібна литовська знать невдоволена пануванням магнатів, сподівалася, що внаслідок об'єднання здобуде такі самі привілеї, якими користувалася у своїй державі польська шляхта. Литовські магнати, що мали панівне становище в державі, побоюючись втратити свій статус, принципово виступали за незалежність Литви і погоджувалися на об'єднання двох рівних держав за умови збереження окремого литовського сейму парламенту. Польські магнати і шляхта загалом підтримували ідеї об'єднання обох держав. Вони вбачали в цьому можливість отримати нові землі і залежних селян завдяки укладанню шлюбів, успадкуванню маєтків і на ділі в поляки обіймали дедалі більше посад на Волині, Поділі і Підлящі. Князі і магнати, усвідомлюючи зовнішньополітичну слабкість Литви, схвально ставилися до об'єднання з Польщею. Вони розраховували, що Литовсько-Польський Союз посилить обороноздатність країни, допоможе захистити південні кордони від турецько-татарських набігів і припинить напади польської шляхти у польсько-українському порубіжі. Крім того, українських князів на той час пов'язували з польською шляхтою непоодинокі родинні зв'язки. Дрібна українська шляхта підтримала ідею унії, гадаючи, що внаслідок об'єднання Литви і Польщі здобуде такі самі права, рівелеї та посади, якими користувалися магнати. Люблінський унійний сейм 1569 року. Спільний литовсько польський сейм розпочався 10 січня 1569 року у місті Любліні. Півроку польські та литовські посли не могли дійти згоди. Представники Польщі пропонували унію, за якою Велике Князівство Литовське зливалося з королівством польським у єдину державу. Окремими в Литовському князівстві мали лишатися тільки адміністрація та судочинство. Литовські посли чинили опір. Вони прагнули зберегти якомога повнішу державну. Окрімішність князівства, проте серед литовських представників не було єдності. Князі і магнати та середня і дрібна шляхта обстоювали передусім власні станові інтереси. Не дійшовши згоди з поляками, литовські та частина руських князів і магнатів у ніч на 1 березня покинули Люблінський Сейм і роз'їхалися по маєтках готуватися до воєнних дій проти Польщі. Розбрати таборі литовських представників вдало використали поляки. Король це Єзмон ІІ Август, спираючись на підтримку дрібної та середньої шляхти, у березні та травні 1569 року, видав універсали про приєднання Підляща і Волиня до королівства польського. Першим універсалом місцеву дрібну шляхту було зрівняно в правах із польською. Наступний Королівський універсал проголосив приєднання до Польщі, Київщини і Братславщини. Надзвичайно важливо для Речі Посполитої, щоб Київ перебував під владою польської держави, оскільки Київ це ворота усіх тих володінь, до яких належать Волинь і Поділля. Інкорпорацію українських земель до Польщі тлумачили як повернення власних володінь. Поляки стверджували, що Русь здавна належала короні. Очевидно, що ця теорія була запропонована на противагу московським зазіханням на руську спадщину. Рішучі заходи Польщі змусили литовських і українських магнатів повернутися за стіл переговорів. Оболіваючи за цілісність своїх маєтків, литовські князі погодилися на унію і не виступали проти того, що українські землі було передано польській короні. Українські князі також звели свої вимоги до мінімуму, свободи від розповідання непорушності місцевих звичаїв та вільного користування рідною мовою. Державний устрій Речі Посполитої. 1 липня 1569 року Сейм виніс ухвалу про унію Великого Князівства Литовського та Королівства Польського нову державу Річ Посполиту мав очолювати єдиний король. Спільно обраний і коронований як польський король і як Великий князь Литовський. Найвищим органом влади був спільний Сейм, який складався з двох палат сенату і посольської ізби. Сейм скликали один раз на два роки. Усі рішення сейму приймали за принципом лібером вето. У Період між сеймами державою керував король, владу якого обмежували постійні представники і середовища шляхти. Угоди з іншими державами слід було укладати від імені Речі Посполитої. Литовська, українська, білоруська і польська шляхта зрівнювалися у правах та отримували право на землеволодіння по всій території Речі Посполитої. Було ліквідовано митні кордони. Литва зберігала певну самостійність, право і суд, адміністрацію, військо, скарб. Було гарантовано збереження руської мови в публічній та діловій сферах. Ліберум вето, право депутата Сейму зупинити обговорення сеймом, певного питання, а то й роботу сейму взагалі. Структура державної влади у Речі Посполитій. Король. Від його імені видавали всі ухвали сейму. Був обраний сеймом пожиттєво, роздавав у володіння державні маєтки, призначав пожиттєво на усі світські посади та місцеві уряди. Скликав Сейм, під час його роботи, був головою сенату. Загальний вальний сейм, двопалатний вищий законодавчий орган влади, парламент. Без згоди сейму король не міг. Ухвалювати закони, запроваджувати податки і мита, брати шлюб, скликати шляхетське ополчення військо. Ухвали Сейму мали силу на всій території Речі Посполитої. Будь-який депутат міг скасувати постанову Сейму, ухвалену навіть більшістю голосів. Мав право вето. Сенат, верхня палата сейму до складу входили. Глава католицької церкви Польщі та Львівський архієпископ. Усі єпископи, вищі урядовці, канцлери, урядовці, що керували канцелярією, підскарбії, керували казною, маршалки, головували на з'їздах семів та ізби, воєводи, каштеляни і деякі старости, місцеві урядовці. Посольська ізба – нижня палата сейму, ухвалювала закони, які набували чинності лише за умови, згоди, сенаторів і короля. До складу входили посли, яких обирали на шляхетських семиках усіх воєводств і земель. Місцеві шляхетські семики зібрання шляхти окремих воєводств, земель і повітів, які були нижчою ланкою парламентсько-представницької системи і органами місцевого самоврядування водночас. Наслідки Люблінської унії для українських земель Унаслідок наслідок Люблінського унійного сейму більшість українських земель було об'єднано в складі Польщі. Українські землі поділялися на воєводства: Руське, Бельське, Подільське, Волинське, Братславське, Київське та Підляське їх очолювали призначені урядом воєводи. Вони керували шляхетським ополченням, головували на місцевих сеймах і наглядали за діяльністю шляхетських земських судів. Воєводство поділялося на повіти. Винятком було Руське воєводство, яке поділялося на землі, а ті, у свою чергу, на повіти. Зауважте, 1635 року у складі Польщі було створено ще одне українське воєводство Чернігівське. Скасування міждержавного кордону сприяло активному переселенському рухові. На Волині Київщину рушили Галицька шляхта, яку вабила служба при княжих дворах. Простолюд переселявся на незаселені терени Братславщини та Київщини, що сприяло господарському освоєнню цих земель. Невпинно зростала кількість міст, завдяки чому пожвавилися ремесло і торгівля. У нових містах на південно-східному прикордоні будували оборонні замки, які відігравали важливу роль у захисті від нападів із Кримом. Через Польщу в Україну проникали ідеї відродження реформації та контрреформації. Поширювалася західноєвропейська система освіти. Не маючи власної вищої школи, українці навчалися в європейських університетах, долучаючись до наукових і мистецьких досягнень. Водночас Люблінська унія сприяла розширенню польського землеволодіння, прискоренню закріпачення селян, ускладнювалися соціальні стосунки, загострювалася релігійна ситуація через поширення католицизму. Одним із найістотніших негативних наслідків унії стала полонізація українського населення. Полонізація, суспільно, політичне та культурне явище проникнення польської культури на терени України, що супроводжувалося втратою національної ідентичності української елітої.